Ваші пісні, вони дуже часто беруть за душу, можна так сказати. Слава Богу. Чи були у вас моменти в житті, коли пісня переставала звучати у вас всередині, у вас в душі? Зрозуміло, що це неможливо весь час бути на підйомі, натхненним. Ось. Ні, звісно, неможливо. Да. Це бувають... Це нереально. Це так само, як одяг. Кожного дня ти вдягаєш інакший одяг. Ти ж не ходиш в одному одязі кожного дня. І так далі. І це і їжа. І, тобто це так само стан душі. Ти повністю, ти являєшся посередником між навколишнім світом і аркушем паперу, на якому ти пишеш свої пісні. Ти посередник. Угу. Все те, що навколо тебе відбувається, ти переносиш сюди. Інколи це не вдається взагалі переносити, а інколи це переноситься не так, як ти би хотів. Тому ти зранку прокидаєшся, це все закреслюєш і пишеш, і знову робиш. Головне в цьому плані не зациклюватись і не зупинятися. Так, це можна говорити, але це все одно стається, але просто не здаватися, скажімо так. Тому що навколо буде дуже багато різних факторів, які будуть тебе ламати, які будуть спокушати, які будуть робити так, що ти, можливо, цього не зможеш зробити. І ти будеш сумніватися, боятися. Найбільший ворог творчості – це страх. А як ви переборюєте ці страхи свої? Тобто різні способи, там хтось з психологами працює, хтось щось інше. У мене є диплом психолога, да. Що мені робити? Говорити з зеркалом? Який у вас рецепт просто? Це ж цікаво. Мені дуже допомагає моя сім'я, мої діти. Це... Мені дуже допомагає музика, моя команда, мої друзі. Оце найкращі ліки.